Так, все, будь ласка, починаємо вже наш урок. На годинничку у нас з вами 10:07. Будь ласка, розпочинаємо вже наш урок. Зараз у нас з вами за розкладом українська мова. Сьогодні ми будемо повторювати, пригадувати, що таке текст. Будь ласка, так, ми будемо пригадувати, на які види поділяється текст, які є частини тексту. Так, і сьогодні будемо з вами редагувати текст. Що це значить редагувати? Ви дізнаєтеся під час уроку. Отже, будь ласка, я говорила, що на цей урок нам потрібно буде з вами два зошитки. Будь ласка, отже. Тому, будь ласка, зараз на робочому столі, за яким ви працюєте, у нас з вами два зошитки в лінію, ручка, звичайно, олівчик, те, що завжди нам потрібно на урок. Приготуйте, будь ласка. Так, зараз змикаю нашу презентацію і озвучую тему нашого уроку. Це основні ознаки тексту. Так, ми будемо розподіляти, так, дізнаватися, пригадувати, що таке текст. І сьогодні будемо розпізнавати текст за його основними ознаками. Як завжди, у нас іде налаштування на роботу. Так, уже налаштовуємося, дзвоник уже дзвонить, так, шелестить, сигнал подає, що настав нам час працювати. І ми цей час не будемо з вами гаяти і будемо починати наш урок. Нам для нашого уроку зараз потрібно два зошитки. Тому зараз пропоную вам покласти перед собою ці два зошитки. Зараз ми їх з вами разом підпишемо і будемо в них працювати. Перед вами ось сторіночку я вже приготувала, в якій я буду працювати разом з вами, так? І будемо починати. Отже, титульна сторінка нашого зошитку. Показали мені ось так зошиток свій. Взяли в ручки зошиток. Всі взяли в ручки зошиток. Титульна сторіночка, бачимо, так, наш зошиток. Ну, в мене літературне читання, ну, це. Ось наш зошиток. Всі взяли в ручки зошиток. Максим, я не бачу. Максим Зарецький, що ми там пишемо? Ми нічого не пишемо. Всі підняли ручки, зошитки в руки. Взяли зошитки в руки. Так, і бачимо, що в зошитках нас є ось таке відповідне віконечко, бачимо, з лініями, в які треба підписати. У когось може вже бути написано слово зошит, у когось не написано, то ми перший рядочок, в першому рядочку ми пишемо з вами. Ми пишемо зошит, перший рядочок, першому рядочку. У кого написано, можете не писати, у кого не написано, пишемо зошит. Другий рядочок, не розтягуйте, а пишемо для робіт з української мови, тільки з маленької букви, і якщо буде поміщатися на два рядочки, то переносьте на два рядочки, зрозуміло? Для робіт з української мови, другий рядочок. Матвій, чому сидимо? Це Ну, ти вже підписав? мене було підписано. Для робіт з української мови. Третій рядочок учня. Або ми пишемо дівчатка, як? Дівчатка. Учениці. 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 Учня учениці 4 Б класу. КЗШ 19. І кожен пише своє прізвище і ім'я. Попруги Єгора. Кого? У родовому відмінку, так? Ми будемо відмінки вчити.
Ємеліної Поліни, Косигіна Максима, Бабич Злати, Ткачова Олексія, Швець Кароліни, Верещинського Рената, Ратушного Андрія, Бойченко Артема, Машталер Злати, Щербика Гліба, Березуцького Дмитра, Сидоренка Дениса, Штамбура Олександра, Лютого Віктора, Зарецького Максима, Коршакова Давида, Якименко Дар'ї, Якименко Софії, Дорошенко Матвія і Петрик Кіре. Ну, це ті, хто присутні на уроці, тому я сказала, я ж кажу, камери усі включені мають бути, щоб я бачила і орієнтувалася, з ким я буду спілкуватися. Тобто перший зошиток – це наш буде робочий зошиток. Ви знаєте, якби ми ходили до школи, у нас було б два робочих зошитка, але ми заводимо поки що один. Цей зошиток, в якому ми сьогодні будемо працювати. Підписали? Другий зошиток поклали перед собою. Другий зошиток. Цей поки що відклали, поклали другий зошиток. Цей другий зошиток у нас буде з вами для діагностувальних робіт. Ось ми так і пишемо. Зошит для діагностувальних робіт з української мови. Ось так має бути у вас. І ось у цьому зошитку, коли у нас будуть діагностувальні роботи, там диктанти, списування, перекази, діалоги, ми будемо в ньому працювати. Тому, будь ласка, ви його ніде не діваєте, не викидуєте, не закидуєте. Потім в кінці року, першого семестру, ви мені приносите ці зошитки, або коли ми будемо приходити до школи на консультації, ви мені будете приносити як робочі зошитки, так і зошитки для діагностувальних робіт, щоб я могла там вже передивитися і поставити той результат, на який ви пропрацювали. Те, що ви мені будете надсилати діагностувальні роботи, я їх буду перевіряти онлайн, то це так. Але потім ці результати я буду переносити як в щоденник, так і в зошитки для діагностувальних робіт. Тому, будь ласка, ми їх зараз покладемо так, щоб ніде не закинули, ніде їх не зафітькали, щоб вони у вас лежали у відповідному місці, тому що ви повинні знати, де цей зошиток лежить і що з ним треба робити. Отже, два зошитки. Один робочий для робіт з української мови. Другий зошиток, який ми зараз підписуємо, це зошиток для діагностувальних робіт, тобто для контрольних робіт. По-іншому. Тому, будь ласка. Є. Хто? У кого там шумно так? Підписали? Так. Так, будь ласка. Ну що ж, будемо переходити з вами до роботи, до ознайомлення теми нашого уроку. Це повторення, що таке текст, які є види текстів, і будемо розпізнавати типи текстів на уроці. Але, як завжди, ми, будь ласка, починаємо нашу роботу, але не поспішайте, не поспішайте. Ми відкриваємо зараз робочий зошиток, але, діти, в цьому році ми будемо писати вже число не цифрою, як ми писали, так?
А будемо писати з вами число словом. Тобто, якщо у нас з вами зараз буде, якщо у нас сьогодні на календарі, нагадайте, яке вересня? Четверте. Четверте, Четверте. четверте. То ми пишемо це не цифрою, а вже словом з великої букви. Четверте вересня. І другий рядочок – класна робота. Четверте вересня – класна робота. Так само і з математики. Ми вже пишемо не числом, а словом. Не цифрою, а словом. Четверте вересня – класна робота. Класна робота. І каліграфічно прописуємо, повторюємо елементи великої і маленької буковки С із з'єднанням буковки С з буковкою приголосною Л, оголосною. І, будь ласка, запишемо таке речення, тому що починаючи з 4 вересня по... Зараз вам точно скажу. У нас з вами з 4 вересня по 9 вересня триває Олімпійський тиждень, так? І протягом цього тижня ми з вами працюємо і проводимо такий челендж не дня без фізкультури та спорту. І, звичайно, хочеться, щоб гаслом сьогоднішнього нашого уроку, присвячений до Дня Олімпійського тижня, так, було у здоровому тілі здоровий дух. От давайте подумаємо спочатку, перш ніж ви будете записувати це про себе. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте його? У здоровому тілі здоровий дух. Як ви розумієте цей вислів? Кіра. То якщо займатися спортом, то ти будеш здоровим і завжди в тебе буде багато сил. Правильно, тому що в здоровому тілі, якщо людина займається спортом, не обов'язково там займатися якимось, просто ходити, просто там, наприклад, бігати, стрибати. Звичайно, це буде людині надавати більше енергії, більше сили, так, і тому у людини буде більше завзяття працювати, робити, творити і так далі. Так, запишіть, будь ласка, це твердження, і дякую, Кіра, зміст вже цього прислів'я нам пояснила. Запишіть, будь ласка, в своїх зошитках. Це. Будь ласка, ну що ж, починаємо вже наш урок. І перше завданечко в нашому підручнику є вправа 1, що нам потрібно зробити в цій вправі. Подивіться, перед вами є пазлики, правильно? На кожному пазлику записано склад, так? І який потрібно скласти. І потім з цих пазлів, коли ми складемо слова, у нас утвориться прислів'я. Ану, давайте подивимося, які ж у нас є пазлики, з якими складами. Будь ласка, Даша, читай нам пазлики всі. Називай пазлики зі складами. Без, ні, уки, не, йде, в, руки, к, при, го, що. На. Отже, а ну давайте тепер подумаємо. Ну, те, що тут було трішки зрозуміло, але
Дивіться, без міначоуки го не йде в руки при. Ану подумаємо, ану давайте спробуємо скласти із цих пазликів прислів'я, яке тут сховано. Ну, мені здається, що перший пазлик це у нас буде який? Без. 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 Ану, Даша. Без науки не йде в руки. Без науки, правильно. Не йде в руки. Ну, дивіться, без, ну, хорошо, без науки не йде в руки. А ось тут у нас іще тут залишилося. Без науки, ану, дивимося, без науки нічого, що не Не прийде в руки. руки. Отже, без науки нічого не прийде в руки. Будь ласка, запишіть вправо один і запишіть ось оце прислів'я собі в зошиток. От дивіться, як ви розумієте це прислів'я, що без науки нічого не прийде в руки? Як ви його розумієте? Що якщо ти нічого не будеш робити, то нічого не вийде і не получиш нічого. Андрюша, а чим ми займаємось зараз на уроці? Правильно, якщо ми нічого не будемо робити, якщо ми нічого не будемо вчити, то до нас, вибачте, не слава, не успіх, не знання, просто так, що не візьмуть і не прийдуть. То для того, щоб щось знати, щоб щось розуміти, то треба, звичайно, до цього докласти, звичайно, зусиль, і тоді буде якась, ну, як би кажучи, буде якийсь потім успіх. Тому, звичайно, перш ніж досягти успіху, так, то треба попрацювати. Отже, записали права один і запишіть, будь ласка, прислів'я: без науки нічого не прийде в руки. Це Є? так. Ні. Дописуємо. Я вже записав. Так, хто записав, будь ласка, пам'ятаємо, ручки вгору, щоб я розуміла. Так, будь ласка, є, дописано, дописано, молодці. Так, ще дописую, бачу, Златуня, Денис, Кароліна, дописуємо. Так, і крокуємо, будь ласка, з вами далі. Отже, справа номер два. Що нам потрібно зробити? Прочитайте вірш Лідії Компанієць, подумайте, чому авторка дала йому такий заголовок, що вона хотіла сказати своїм віршиком. Будь ласка, прочитайте мені заголовок цього вірша. Максим Зарецький. Заголовок прочитай віршика. Доведіть, що Максим, заголовок вірша прочитай, будь ласка. Злата Бабич, прочитай, будь ласка. найкраще в цілім світі. Найкраща в цілім світі. От дивіться, ми з вами знаємо, і тільки що з літературного читання говорили, що із заголовку ми можемо з вами що? Уже сказати, про що буде йти мова. Скажіть, чи можемо ми з цього заголовку сказати, про що буде йти мова? Конкретно? Ні.
Але найкраще в цій Ні. освіті це може бути про будь-кого, про будь-що, правильно? Це може бути і про маму, і про сестричку, і про бабусю, і про країну, і про все, що хочеш. Добре, зараз ми з вами виразно читаємо. Максим, будь уважний, будь ласка, на уроці. Зараз ми з вами виразно, Матвій, те саме. Читаємо вірш Лідії Компаніць «Найкраща в цілім світі». Найкраща в цілім світі. Давид Коршаков, будь ласка, починаємо, ми уважно слідкуємо. Люблю я в рідному краю Василь Співанки Пташинін. І річку бистру течію, і руту м'яту при долині. Пропахлі вітром колоски і запашне безмежне поле. Читай, читай І далі. мамин хліб, і ці стежки, якими вранці йду до школи. І перші проліски в гаю, і щедре сонечко в блакитні. Люблю вітчизну я свою. Я Твою. свою. Вона найкраща в світі. Вона найкраща в цілім світі. Скажіть мені, будь ласка, то чому авторка назвала цей вірш «Найкраща в цілім світі»? Про кого вона в цьому, про що вона в цьому віршику розповідала і хотіла донести до нас, що це найкраща в цілім світі? Про рідний край. Про рідний край. Тут авторка говорить: люблю вітчизну, вітчизна, рідний край, батьківщина. Це все є слова синоніми, так, до слова Україна. І вона говорить: подивіться, люблю я рідний край. А саме, що вона хоче сказати? Що саме вона любить в цьому краї, в нашому рідному краї? І пташок, і річки, і долини, і колоски, і поле, і мамин хліб, і стежки, які ведуть до школи, так? Тобто все те, що зветься Україна, все те, що зветься батьківщина, що зветься вітчизна. Все це вона любить, так, тому що вона є найкраща в цілім світі. Скажіть мені, будь ласка, чи є ось це висловлювання, так, яке ми тільки що прочитали, ось оці рядочки, чи можемо ми сказати, що це текст? Чи можемо ми сказати, що це текст? Так. Так. Ну, а чому взагалі? Давайте пригадаємо, що таке текст. Це речення зв'язані Між собою. Між собою. За. За зараз. За. За за чим? За. За слово. За змістом. За змістом. Правильно, текст – це речення, які зв'язані між собою за змістом. Скажіть, у цьому вірші, якому ми прочитали, тут речення зв'язані між собою? Так. Так, вони пов'язані, тому що від початку до кінця нам розповідається про любов до рідної батьківщини, за що саме ми її любимо. Правильно. А скажіть мені, будь ласка, на які типи текстів, на які типи поділяється текст? Які є тексти? Ну, що обов'язково має бути в тексті? Ану, пригадуйте. Початок, зачин, кін. Основна частина і кінець. Кінцівка. Скажіть мені, будь ласка, де в цьому віршику зачин? Веселі співанки пташині. Ну, Мазу, Діма, думай. Люблю я в рідному краю веселі співанки пташиня. Ну, тут уже йде зачин, одразу переходить в основну частину, в якій розповідається про що саме, чому саме я люблю рідний край. Скажіть мені, будь ласка, де кінцівка? Люблю від
вітчизною свою, вона найкраща в цілому світі. Вона найкраща в цілому світі. Скажіть мені, будь ласка, то які є типи текстів? Є текст? За Ні, зачину, основна частина – це частини, на які поділяється текст. А типи текстів які є? Розповідь, текст – розповідь. Міркування. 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 І третій клас. Початок року. Текст. Ну, от, наприклад, ой, яка гарна. Есе. Опис, правильно. Ну і, звичайно, ще есе, де ми висловлюємо свою думку. А скажіть мені, будь ласка, ось цей вірш, який ми читаємо з вами, так? До якого типу ми можемо віднести? Есе. Опис. Ну, це опис, але ну, от більше мені здається, що це, ну, в принципі, опис, але мені здається, що це розповідь, тому що я розповідаю, чому я люблю. Я ж не конкретно беру предмет, так, наприклад, опис там пташка там або ще щось. Тут у нас розповідається так, про батьківщину, але розповідаю я, за що саме я її люблю. За пташок, за річки, за руту рум'яну, за колоски, за безмежне пшеничне поле. Ну, можна так. Добре, мої хороші. Отже, іще раз, текст – це речення, які зв'язані між собою за змістом. Текст має в собі зачин, основну частину і кінцівку. Зачин – це початок, основна частина – це в якій розкривається так, сюжет нашого тексту, про що ми хочемо розказати. Ну і кінцівка – це уже підсумок, так, висновок так, нашого тексту. Ну і за типами текст поділяється на текст-розповідь, опис, міркування і, звичайно, есе. Есе. Добре, зараз ваше завдання. Записуємо вправа 2. Софія, що ж у вас з інтернетом таке? Вічно виснете. Угу, бачу, бачу, дівчатки, працюєте. Вправа 2. Нам потрібно виписати з цього віршика кінцівку. Яка в нас кінцівка буде, Єгор? Що ми маємо виписати? Люблю вітчизну, я свою, вона найкраща в цілому світі. Люблю вітчизну, я свою, вона найкраща в цілому світі. Будь ласка, зараз я виділяю ці рядочки жирненьким таким кольором, будь ласка, і ви їх виписуєте, будь ласка, собі в зошиток. Кароліна, ти пишеш? Поверни, будь ласка, так, телефон, щоб я бачила. Бо ти повернула, я не бачу, чи працюєш ти, чи ні. Це так, я чую, я чую.
Будь ласка, і зараз давайте візьмемо з вами олівчик та лінієчку і визначимо головні члени речення в цьому реченні. Що таке головні члени речення? Хто мені нагадає? Це Присудок. підмет і присудок. Це підмет і присудок, правильно. Отже, дивимося. Люблю вітчизну я свою, вона найкраща в цілім світі. Скажіть мені, будь ласка, де тут буде підмет? Підмет на яке питання відповідає? Хто що? Хто що присудок? Який? Не треба дурниці говорити. Які це другорядні члени речення. А присудок це яка частина мови? Зробить що. Дієслово. Отже, люблю вітчизну я свою. Вона найкраща в цілім світі. Хто? Люблю. Хто? Спочатку визначаємо підмет. Я. Хто? Я. Вітчизну. Що роблю? Люблю. Що роблю? Люблю. Двома лініями, правильно? А далі. Хто вона у другому реченні, так? Хто вона? Але дієслова немає. А дивіться, вона яка? Найкраща. Вона яка? Найкраща. Найкраща де? Або у чому? В світі. У світі. У світі яким? Цілим. Цілим. Люблю я що? І ще може бути додаткове? Вітчизну. Вітчизну яку або чию, або яку, можна таке поставити питання. Свою. Тобто треба ставити, пригадуйте, ми таке з вами робили у третьому класі, коли ми з вами за словами встановлювали за питаннями встановлювали зв'язок слів у реченні. Так, будь ласка, підкреслили? Так. Добре, молодці. І крокуємо, будь ласка, з вами далі. Далі у нас буде з вами справа номер 3. Ми будемо зараз читати з вами речення і думати, чи становлять ці речення текст. Ми з вами ще раз повторюю, знаємо, що текст – це зв'язані слова між собою за змістом. А чи буде даний текст, який я вам зараз запропоную, чи будуть дані речення, які я вам запропоную, текстом? Готові? Так. Будь ласка, зараз, щоб я бачила, бо трішечки мені не видно. Це текст, ну нам потрібно визначити, це текст, бо в кожному реченні йдеться про хліб, так? Далі. І друге твердження, це не текст, а окремі речення про хліб. Будь ласка, дивимося, читаємо. І називаємо, до якого, ну, як би кажучи, до якого рядочку відносяться ці речення. Ну, будь ласка, давайте, перше речення. Максим Косигін, читаємо. Можна я? Максим, ну, читаємо справжню ціну хлібу. Я ж стрілочкою вожу. Тебе звука нема? Що з звуком? Я тебе не чую. Можна я? Я забув включити. Все, читай, Макс, справжню давай. Справжню ціну хлібу знають хлібороби. Отже, справжню ціну хлібу знають хлібороби. Друге, Максим, речення читай. Хлібом і бабуся сіллю. Спекла рум'яний запашний хліб. Зарецький Максим, ти зараз першого дня мене отримаєш, наганяю, я тобі чесно кажу.
Бабуся спекла рум'яний запашний хліб. Давид Тімченко, третє речення. Хлібом усіх зустрічаємо дорогих гостей. Діма Березуцький, четверте речення. Хліб для людей є досі дивом земним. Для людини, не для людей, для людини є досі дивом земним. Поліна, наступне речення. Хліб лежить на вишиваному рушнику. На вишиваному рушнику хліб лежить. Саша Штамбур, останнє речення. Зустрічаємо. Хліб усьому голова. Що ми зустрічаємо? Саша, слідкуємо. Алло, не спимо. Отже, ми тільки що прочитали з вами 1, 2, 3, 4, 5, 6 речень. Справжню ціну хлібу знають хлібороби, бабуся спекла рум'яний запашний хліб, хлібом і сіллю зустрічаємо дорогих гостей, хліб для людини є досі дивом земним, хліб лежить на вишиваному рушничку і хліб усьому голова. Скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми сказати, що це текст? Ні. Ні. Отже, у нас є зараз два твердження. Це текст, бо в кожному реченні йдеться про хліб. Це не текст, а окремі речення про хліб. Давид Коршаков, що це в нас таке? Це текст чи це не текст? Це не текст, а окремі речення про хліб. Молодець, правильно. Тому що ми з вами знаємо, що текст, так, якщо мова йде про хліб, то це текст – це речення, які зв'язані між собою за змістом, так? А це окремі речення про хліб, і вони між собою не зв'язані за змістом. Молодці! Отже, зверніть увагу, про що говориться в кожному реченні. От ми тільки що прочитали 6 речень. Про що в кожному реченні йшла мова? Про хліб. Про хліб. Скажіть, чи пов'язані ці речення за змістом були? Ні. Чи можемо ми вважати кожне речення продовженням одне одного? Ні. Ні. Так, отже, це текст чи сукупність окремих реченнях про те саме. Правильно, ми сказали, Давид сказав, що це не текст, а це що? Окремі речення. Окремі речення про хліб. Про хліб. Окремі речення про хліб. Добре, будь ласка, поки що поклали ручки. І давайте трішечки відпочинемо. Трішечки відпочинемо. Оченятка можемо закрити, якщо не хочете рухатися. Так, отже, з нашим мухоморчиком трішечки порухаємося. Кільцем двигаємо, так? Присіли. Ручки можете з оченятами зачиненими, можете ручки отак пожмакати, ось взяти їх в замочок, трішечки відпочити, так, тому що ми писали, якщо не хочете рухатися. Але оченята закриваємо трішечки, щоб вони відпочивали від нашого екрану. Яна Сергіївна. Лунає музика, відпочиває. Яна Сергіївна, грибочий. Вот так. О, молодец, Матвей. Саша, молодцы. Молодці, трішечки відпочили, оченята від екранчику відпочили, хто захотів, став, порухався, молодці. Так, ну що, ми хороші, крокуємо з вами далі, і далі у нас з вами вправа 4. Вправу 4 ми будемо з вами записувати, але де поки що ми її розберемо. Пишемо спочатку вправа 4. Так.
Буде таке ж саме ідентичне завдання, яке ми тільки що з вами виконували, так, про наш хліб. У четвертому завданні нам потрібно буде прочитати речення і дослідити, чи становлять вони текст. І сказати, це текст, ну, так, дати твердження, дати відповідь, так, це текст, це не текст, це окремі речення, з яких можна утворити текст. Чи може це текст одразу ви побачите? Тобто нам потрібно зараз подумати і сказати. Права 4, будь ласка. Кіра, читаємо. Вона занадто витримувати пожежі, які часто виникають тут у посушливий період. У саванах Південної Америки росте вогня. Тривке дерево, яке називається чапаро, надзвичайно стійка кора, що складається з кількох шарів, які дуже щільно один до одного прилягають, що рятує деревину від полум'я. Тому вона погано проводить тепло і, отже, не горить. Отже, ми прочитали тільки що 4 речення. Скажіть, будь ласка, це текст? Так. Ні. Ні, це окремі. Це, от я можу сказати, це текст, але тут речення потрібно, ну, це не текст, тому що тут речення стоять не в правильному порядку, правильно? Це окремі речення, але із цих речень ми можемо утворити текст. Нам потрібно зараз з вами переставити буде речення так, щоб утворилося, щоб утворився текст. Ну, дивіться, воно здатне витримувати пожежі, які часто виникають тут у посушливих період. У саванах Південної Америки росте вогнетривке дерево, яке називається чапар. Скажіть мені, будь ласка, з чого повинно починатися, з чого повинен починатися текст? Текст має починатися із чого? Із зачину. А зачин – це повідомлення, правильно? Із зачину ми розуміємо, про що буде мова йти в тексті. Скажіть, будь ласка, яке в цьому реченні, в цьому тексті має бути перше речення? Баби Слата. У саванах Південної Америки росте вогняне дерево. Отже, у саваннах Південної Америки росте вогнетривке дерево, яке називається чапар. Це перше речення, згодна. Далі, що ми далі про нього можемо сказати? Воно здатне витримувати пожежі, які часто виникають тут у Воно здатне витримувати пожежі, які часто виникають тут у посушливий період. Третє речення. Працюють всі, не тільки дівчата. Третє речення буде. Третє речення за змістом підходить, надзвичайно стійка кора, що складається з кількох шарів, які дуже щільно один до одного прилягають, що рятує деревину від полум'я. Можемо вважати, що це третє речення? Так. Підходить за змістом. Ну і четверте, тому вона погано проводить тепло і, отже, не горить. Отже, 4 речення. Подивіться, будь ласка, ми тільки що поставили це речення. Ми поставили не речення, а поставили так, речення в правильному порядку. Отже, перше речення, яке у нас має бути? У саванах Південної Америки росте вогнетривке дерево, яке називається чапаро, з якого ми дізнаємося про те, що є у Південній Америці вогнетривке дерево чапаро. Далі, друге, уже йде основна частина, розповідається про це дерево, що воно здатне витримувати пожежі, що в нього надзвичайно стійка кора. Це ці речення записувати? Кількох шарів, які дуже щільно прилягають один до одного і рятують деревину. І четверте речення є висновком. Тому це дерево чапаро погано проводить тепло і воно не горить. Отже, є висновок. Зараз вам потрібно записати ось ці
чотири речення у правильному порядку. Біля кожного речення є порядок речення. Тому, будь ласка, перше, друге, третє, четверте. Запишіть ці чотири речення собі в зошиток. Сергійна. Так. Я хочу води. Попий водички.
Так, Вітя, ти пишеш? Пинки рівненькі, не забуваємо. Діма, ану, будь ласка, опусти так телефон, щоб я бачила тебе, а не вашу стелю. Дякую, Діма. Так, ну що там, як справи? Мені ще одне речення. Добре. Четверте. Мені те. Добре. Все. Все. Ні, я не Сергіївна. Вибачте, випадково. Все. Є? Підніміть, будь ласка, ручки, хто написав, щоб я розуміла. Ні. Так.
Все. Так. Будь ласка, отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про текст, про типи текстів і на які частини ділиться наш текст. Так? Ми трішечки з вами пригадували, трішечки з вами тренувалися на уроці, що якщо речення не зв'язані між собою за змістом, то ми вважаємо ці речення окремими реченнями. Так? Але якщо речення, як в нашому тексті, так, стоять в неправильному порядку, але мова йде про конкретно, так, про дерево, наприклад, в нашому випадку чапаро, то ці речення можна переставити, так, і з цих речень можна утворити текст. Тому потрібно про це пам'ятати, про це потрібно пам'ятати. Отже, сьогодні на уроці ми з вами закріплювали наші знання, повторювали, що таке текст. На наступному уроці ми продовжимо з вами про це говорити. Ті, хто не встиг дописати, я відео скину, ви допишете. А ваше домашнє завдання на сторіночці 7 у підручнику виконати вправу 5. Вправу 5. Сьогодні ви отримаєте підручнички і буде ця вправа. Якщо хто не отримає, я зроблю фото і надішлю цю вправу вашу домашню. Так, отже, на годиннику зараз 11:00. Даю 15 хвилин на відпочинок. Об 11:15 ми зустрічаємося на уроці з математики. Тому, будь ласка, не гаємо часу, відпочиваємо до зустрічі.